Чим ми, українці, відрізняємося від росіян? Ну, це прірва, ментальна прірва між ними і нами, яка давним-давно проаналізована видатними істориками. І один із перших, хто виписав оцю картину антагоністичних ментальних світів між московитами і українцями, був Микола Костомаров, який був змішаної крови московсько-української. І, можливо, через те, що він мав в собі елементи московської крови, він дуже добре знав її якість. Потім глибше цю тему розвивав ще один історик Володимир Антонович, а зараз вже надто багато досліджень на ту тему, але проблема нашого суспільства полягає в тому, що воно дуже мало читає, маючи сьогодні для того колосальні можливості. Якщо раніше від нас цю інформацію закривали, то тепер ми маємо іншу проблему. Потік величезної кількості інформації закриває від нас визначальну інформацію. І з огляду на те, ми слабнемо, і ми не вміємо відрізнити головного від другорядного. І отримуємо дуже серйозні виклики неба, як, до прикладу, сучасну війну. Тобто ця сучасна війна, на мою думку, це також наслідок толерування українців тривалого часу есхатологічного зла, просто сатанинського зла, яке вирощувала ціла планета. І врешті-решт це зло вибухнуло на тій території, яка дуже насправді багата духовістю своєю, культурою своєю, глибиною, красою, в'язкою землею. Розумієте, це колосальний знак для цілого світу. Колись видатний філософ Гердер казав, що роль для України визначена виняткова. Вона понесе в світ нову духовість, нову культуру і нову мораль. Бо сьогодні лише українці стали зі зброєю до рук проти звіра. Вибачте, називати Путіна звіром – це ще називати його евфемістично. Бо звіри живуть за природою. Тобто це сатана. І на битву з цією сатаною стали почасти навіть беззбройні люди. І це ще раз свідчить про місійну роль України, яку значна частина нашої країни не вміла бачити, не хотіла бачити, не пізнавала того. Бо якщо би люди розуміли оцю ментальну різницю між московитами і українцями, про яку ви сказали, вони би не співали московських пісень, вони би не говорили московською мовою, вони не провадили би з ними бізнесу, вони відразу би у 2014 році розірвали дипломатичні взаємини з цією країною, вони припинили би торгувати з цією країною, вони зупинили би з цією країною будь-які шляхи сполучення. Цього всього не сталося. Це означає, що ми пустили хворобу всередині країни, тому вона вибухнула.